24 березня у Славуті стартував місячник з озеленення, благоустрою та санітарної очистки. Щоп'ятниці у різних районах міста проводитимуться роботи, що сприятимуть покращенню зовнішнього вигляду вулиць, лісових масивів тощо. Попередню неділю ми висадили біля 170 дерев, 200 кущів, а на цю толоку біля 30 сакур. І є декоративна верба, в яку ми вирішили в цьому районі, в цьому мікрорайончику висадити. Сьогодні приймають участь депутати міської ради, працівники виконавчого комітету, ну і всі бажаючі, хто хоче вкласти щось своє, цікаве і красиве. І нам дуже приємно, що люди, які проходять, теж нам допомагають висаджувати ці дерева. Надіюся, що це буде не тільки прикрасою міста, а надіюся, що цей почин буде продовжуватися. І кожна людина, кожен славучан має нагоду і можливість, будь ласка, прикрасити своє місто, посадити своє дерево. Гарний приклад славучанам, як вже мовилося, подають працівники виконавчого комітету Славутської міської ради, депутати та колектив підприємства «Славутське житлово-комунальне об'єднання». На додаток до висаджених сакур та верб окрасою мікрорайону «Сонячний» стануть також кущі декоративного буска. Загалом, як зазначив у розмові з нами Славутський міський голова Василь Сидор, протягом толоки планується висадити близько 500 дерев. В основному це саджанці клена та липи. Меншу частину складають вище згадані декоративні дерева. До слова, у придбанні посадкового матеріалу міській владі допомагає державне підприємство «Славутський лісгосп». Частину ж закуповують у розсаднику. Найближчим часом планується досадити дерева у міському парку культури та відпочинку, а також у сквері поблизу пам'ятника ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС. У підсумку додамо, що ставши ініціатором та активним учасником заходів з озеленення та благоустрою, міська влада в особі її голови Василя Сидора сподівається на підтримку та небайдужість з боку славучан. Надіюся, що, шановні славучани, ці дерева ми висаджуємо для всіх вас, для людей, які будуть приїжджати, для діток, щоб вони бачили красоту, екологію, природу. Ну і обов'язково віру, що кожен славучан обов'язково посадить кущик дерева в місті.